Пане Чубаров, ну як ви прокоментуєте вчорашні вибухи і пожежі у Криму? Вже є дуже багато версій, що можливо це були збройні сили, можливо, як офіційна версія Російської Федерації, це недбалість і пожежа через там якісь інші причини. Як на вашу думку? Дивіться, ви вже в своєму репортажі розпочали з різних версій, і я не буду повторювати, але лише зазначу, що дуже мало це похоже на недбалість, на якому настоюють Міністерство оборони Російської Федерації, бо на відео дуже чітко видно, як ці вибухи роздаються в різних місцях, і це дуже схоже на атаки ракетами або, можливо, інший спосіб. Але в будь-якому випадку скажу, що це нарешті за більш ніж 8 років перший такий реальний дзвіночок не лише російським окупантам, а всьому світові, що Україна буде повертати Крим. І вчора президент України в своєму вечірньому зверненні сказав ту формулу, про яку ми всі кримські люди говоримо з 2014 року, що російська війна проти України, російська агресія проти всього світу розпочалася з Криму, і вона має завершитися зі звільненням Криму, з відновленням державного суверенітету України над українським півостровом. Отже, люди по-різному вчора до цього відносилися. В кримсько-татарській мові є такий вираз «козайдин осун, козайдин кавесе», тобто кава радісного настрою. Дуже багато людей вчора один до одного телефонували і вітали такими словами. Для них це була дуже радісна подія. Я сам отримував десятки таких повідомлень з Криму. І, тобто, частина людей, і не тільки кримські татари, етнічні українці, вони отримали теж такий дуже потужний сигнал, що звільнення Криму неминуюче. Але пане Чубаров, так, от якраз ви згадали про людей, які зараз перебувають у Криму. Так само ми бачили вчора картинку з черг автомобілів, які, ймовірніше за все, була така інформація, що вони стояли в напрямку по Кримському мосту в бік Росії. Ви маєте багато інформації звідти. От як сприйняли це, наприклад, кримсько-татарський народ, зрозуміло, з певною, можливо, радістю. Але є от панічні якісь настрої серед населення. Так само ми сьогодні бачили відео, де там деякі люди зі слізьми на очах кажуть, що вони не хочуть залишати Крим. Є різні прояви, я дуже схематично. Якась частина, скажімо, активних проросійських людей запитує в різних таких пабліках, в телеграм-каналах, а де ж там ці червоні лінії і чому українці дозволяють собі атакувати Крим. Деякі запитують, а де це захист хвалений повітряний російський. Але якщо ми говоримо про тих людей, які поселилися в Криму, вже в момент окупації, або зараз перебувають в Криму, скажімо, на відпочинку, бо санкції не дають їм можливості поїхати в різні інші країни, і тепер тільки в них залишився крадений Крим, то ці люди в паніці, це правда. І ви показували репортаж, один із свідоцтв того, наскільки люди одразу прийнялися з'їжджати з Криму і спрямують на міст через Керченську протоку. Я думаю, що через декілька днів ми маємо дослідити, що відбувається з нерухомістю. Але найголовне помітно те, що ті, які незаконно з'явилися в Криму, які поселилися там, або є там у складі каральних органів, там члени родин ФСБ чи прокуратури, ці люди готуються, щоб виїжджати з Криму. Для них це теж був відповідний сигнал, що рано чи пізніше сюди повернуться ті, хто має право бути тут, а не ті, які захопили Крим.
Ну, але в загальному, наскільки я розумію, можливо, поправте мене, відчуття серед населення, що бути осторонь війни в Україні не вийде, не було. Тобто всі були, в принципі, спокійні, і більшість, я маю на увазі, і не очікували, що війна, гаряча фаза війни може прийти до Криму. Я сьогодні прислуховувався до різних думок, які показували місцеві окупаційні канали, але за недомовленістю, за деякими, знаєте, оборотами мовлення, вже ти розумієш, що люди почали думати, задумуватися над тим взагалі, що відбувається. Скажімо, був репортаж серед тих 30 людей, яких евакуювали з Новофедерівки, бо в них там вікна і все таке інше зруйнувалося від вибухів, і їх евакуювали за 14 кілометрів, і там одна жіночка говорить про те, що і діти злякалися, і вони не очікували такого, і тепер не знають, як бути. Але я думав про те, що вона обов'язково вже задумується над тим, а що відбувається з іншими людьми, коли на їх голови прилітають ракети, кидаються бомби. Но кримські люди від таких подій, як вчора відбулося в Новофедерівці, вони більш будуть задумуватися над тим, як їх використовують, чи навпаки, як їм далі себе поводити. Це є витрезвління чи протрезвління для тих людей, які сліпо підтримували російську політику і політику міжнародного злочинця Путіна. Угу. Сьогодні Збройні сили України, до речі, повідомили про виведення з ладу мосту через Каховську ГЕС, і нібито вже заявляють у Херсонській ОВА, що вже перекриті всі шляхи з Херсонщини відступу для російських військ. І в соцмережах активно обговорюють можливість чи неможливість удару по Керченському мосту. Що ви про це скажете? Чи це, на вашу думку, реально після вчорашніх подій? Дивіться, щодо реальності, технічних можливостей, це хай говорять військові, я тут не є фахівцем. Але те, що цей міст, він є головною комунікацією, через яку ввозиться російська техніка на окуповану українську територію до Криму, що саме через цей міст знову і знову перевозяться війська, які можуть згодом, як і 24 лютого, з території окупованого Кримського півострова знову піти на материкову частину України. Це є абсолютна правда. І тому з всіх міркувань, це є наша територія, акваторія, яка прилягає до нашої території за морським правом. Цей мост побудований незаконно. І цей мост зараз використовується для того, щоб знищувати українських людей, українську державу. І тому тут, я думаю, що сам Всевишній вказує на те, що такий об'єкт має бути якомога скоріше знищений. Але чи є можливості, чи ні, я думаю, військові знають, що вони роблять, і знають, що люди на це чекають. Але це вже не просто дзвіночок, це вже буде набат. Не тільки для тих колоністів, які поселилися в Криму, для окупантів, які в Криму, але це вже буде набат для російського суспільства. І вони мають хоча б якимсь чином просто подумати про те, чи будуть вони брати управління своєю державою в свої руки, чи будуть вони зносити цього міжнародного вбивцю, який сидить в Кремлі.